Мої вітання, панове. З вами «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Не підмажеш – не поїдеш. Пасажирські перевізники вимагають відновлення роботи. Несподівана пауза. Завтра в Україні не працюватиме жоден пункт видання дозволів. Ми завжди раді вам. Тірпаркінг «Асмаб» не припиняє роботу. Попри те, що небезпечний вірус COVID-19 продовжує лютувати, в багатьох державах починають поступово декларувати бажання повернутися до звичного ритму. Зокрема, відповідно до урядового рішення, від сьогодні відновив свою роботу пункт пропуску «Рава Руська» на українсько-польському кордоні. А з наступного вівторка очікується ще низка послаблень карантину. Міжнародні автоперевізники, котрі, як відомо, не припиняли свою роботу не менше за інших, очікують цього. В основном эти все меры начнутся со следующей недели. Да? Вот со следующей недели, я думаю, что мы очень динамично начнем отслеживать ситуацию по всем странам, не только по всем странам, но и по Украине, насколько вот эти вот меры, которые будут приняты в других государствах, смягчающие карантинную ситуацию, насколько они отразятся на перевозках как на экспортных, так и на импортных. На жаль, поки що це жодним чином не стосуватиметься пасажирських перевізників, котрі в Україні, як відомо, не працюють уже майже 2 місяці. Стосується це як міжнародних, так і міжміських та приміських маршрутів. Компанії, які несуть величезні збитки, сподівалися, що карантинні послаблення торкнуться їх, зокрема в контексті рішення про відкриття ринків. На моменті прийняття цього рішення писали листа і говорили про те, що не запрацюють ринки повноцінно, якщо не буде автобусного сполучення. Перевізники 18 березня зупинили повністю свої перевезення, відповідно не працюють автостанції. Ці всі суб'єкти мають зобов'язання перед податковою, мають зобов'язання перед своїми людьми, які вони сплачують зарплату. Перевізники оновлювали рухомі склади, мають зобов'язання по кредитам та лізингам. На фоні предложений правительства по ослаблению мер, связанных с карантином, нигде никак не читается какая-либо информация о том, что будут открываться пассажирские перевозки. Как пригородные, как межобластные, и в том числе нас беспокоит в первую очередь международные. І саме плохое, що це взагалі нігде не звучить. За неофіційною інформацією, Міністерство інфраструктури нині готує поетапний план виходу галузі з кризи. Причому під її дію мають потрапити не лише пасажирські перевезення. Саме тому профільна асоціація наполягає на проведенні консультацій безпосередньо із учасниками ринку, кому, як не їм, найкраще відомі усі тонкощі роботи. Ми, зі своєї сторони, як асоціація, направили обращення прем'єр-міністру України с обеспокоенностью по данному вопросу и с просьбой ответить на конкретные вопросы. Очень хочется верить, что все-таки мы получим какой-то ответ от кабинета министров, от премьер-министра, вот, потому что это беспокоит большое количество перевозчиков, не только участников нашей ассоциации. Тішить те, що урядом задекларовано намір сплатити деяким підприємцям компенсацію за вимушені простої. Однак на практиці отримати ці кошти не так-то й просто. І особливо це стосується саме перевізників. Процедура підлягає, по-перше, надо отримати довід з податкової, що ви там виплачували зарплати, не мало заборгованість на протязі 6 місяців. Ця довідка дається на протязі місяця. Фактично, тут тільки з понеділка почали подавати заявки. Тобто процедура бюрократична така, що вроді кошти і виділила держава, але поки що, за нашою інформацією, жоден перевізник не отримав компенсацію. І більшість фондів захисту по безробіттю, вони говорять про те, що взагалі це стосується виключно промисловості, транспорту не стосується. На цьому тлі впадає у вічі негласна підтримка нелегальних перевізників, багаторічна боротьба з якими уже багато років більше схожа на імітацію. Окремим недобросовісним ділкам вдається непогано заробляти навіть в умовах карантину, зокрема декларуючи підтримку державним установам та перевозячи на роботу їхніх працівників. Потреба якось задовольняє нелегальне перевізники 8-місячними бузами, як між державами, так і внутрі України. І фактично те, що сьогодні легальний бізнес стоїть, і фактично багато підприємств, на жаль, не зможуть вийти з цього карантину, при цьому нелегальні перевізники добре себе почувають, заробляють кошти, не сплачують податки. І я впевнений в тому, що ці перевезники, які вони здійснюють, значно небезпечніші з точки зору можливості зараження коронавірусом. У наших перевозчиков не остается другого выхода, как выезжать с автобусами под кабинет министров или под Министерство инфраструктуры
и требовать ответа уже, скажем так, в таком, пусть не очень популярном методе, как митинги, как, скажем так, колективные мероприятия. Власне, очікувані карантинні послаблення, на жаль, також досягаються здебільшого акціями протесту, де знову і знову відстоюється право людей на працю. Тим часом уже завтра цим правом не зможуть повноцінно скористатися і міжнародні вантажні перевізники. Державна служба з безпеки на транспорті вирішила влаштувати на День перемоги загальний вихідний для всіх без винятку пунктів видання дозволів. До речі, рівно тиждень тому, 1 травня, жоден такий пункт також не працював. Вставляння таких палок в колеса, по-другому я не можу назвати, як об'явлення вихідних во всіх пунктах видачі, скажем, оно ни к чему хорошему не приведет. Честно, я имел разговор с руководителем ДСБТ вот по этому поводу. Скажем так, они обещали, он обещал, что все-таки будут более практично подходить к данному вопросу. У чому полягатиме така практичність, поки що сказати складно, але перевізники сподіваються, що більше таких масових вихідних на пунктах видання дозволів не буде. Я обращался к ним с просьбой, чтобы хотя бы там Львов и Ковель работали без выходных и в круглосуточном режиме, чтобы перевозчики имели хотя бы какую-то возможность получить разрешение в любой день, в любое время суток. Но посмотрим, скажем так. Опять же, к сожалению, ситуация, общая тенденция по министерству остается такой, что общественность и перевозчиков не хотят слышать. Але вони, попри всі нюанси, продовжують працювати навіть у нинішніх надзвичайних умовах. Посильну допомогу в роботі міжнародним автоперевізникам у дні карантину намагаються надати на тір-паркінгу АСМАП України. Його працівники ні на день не припинили свою діяльність і цілодобово радо зустрічають водіїв та їхні вантажівки, щоб надати звичний комплекс послуг. Єдина відмінність від звичного режиму – повсюду розклеєні ось такі рекомендації з порадами, як вберегтися від вірусу. Для водіїв слові «ті, що вони хочуть» є і туалети, і душові, і пральні. Працює тільки кафе. Тільки що не працює кафе, але має запрацювати з 11 числа кафе. Думаємо, надіємося, бо водителі теж хочуть перекусити, поїсти, як. Бо теж без кафе, говорить, стоянка, це, говорить, не стоянка. Ну тут тірпаркінг і нормально все, що такого особих проблем немає. Поїсти ні, да, це одна проблема. А так, в принципі, упродовж останніх 2 місяців кількість відвідувачів тірпаркінгу дещо зменшилася. Але це об'єктивна обставина, адже і кількість перевезень в умовах пандемії скоротилася. Хоча географія рейсів, опитаних нами водіїв, залишається найрізноманітнішою. Багато хто з них саме тут і дозволи отримує на пункті видання Бориспіль. Зараз куди їду? Зараз додому їду. З Чехії. На кордонах появились черги, ну, великі. Те, що там 2 пропуска тільки – Краківець, це на Польщу, і Ягодин. Ну і на Словакію там. Я зараз на Словакію їздив, через Словакію. А по роботі як? Та й роботи стало менше, бо Європа закрита з половини. Зараз куди їдете? На Литву. Предприятия, хто працює, ті обслуговують, хто ні, значить стоїмо. Ми працюємо. А куди зараз їдете? Азербайджан. Рейси постійні у вас, так, ну, цей напрямок. А, да, постійно. Куди зараз їду? На Румунію. У вас вали є? Зараз пойду знову. Працівники тірпаркінгу, як і водії та перевізники, з нетерпінням очікують завершення карантину та повернення до звичного ритму життя, коли улюблена праця приносить іще більше задоволення. Пішов з життя перший президент Асоціації міжнародних автоперевізників України Володимир Малиновський. Він очолював нашу профільну асоціацію з 91-го до 2002-го року. Це був час становлення АСМАП та здобуття міжнародного визнання. Навіть після виходу на пенсію Володимир Малиновський залишався активним творцем автотранспортної історії нашої держави. Я вірю в майбутнє, і в майбутнє і України, і асоціації. Вперед, і вперед, і вперед. Світла пам'ять. І на цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, панове, бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал.